З дня заснування Слов'янської міліції під час виконання службових обов'язків в різні роки загинуло 13 правоохоронців. Їхні імена увічнені на граніті меморіального пам'ятника, біля якого 22 серпня відбувся траурний мітинг. 16 років в цей день ми чтимо і скорбимо. І вспоминаємо тих сотрудників, які віддали саме цінне, що у них було, це життя, за спокійствие в нашому місті. Да, сотрудник міліції, уходя на завдання, повинен знати і пам'ятати, що він кожну хвилину, секунду може зустрітися. Негодяя той, який може підняти руку, топор, нож. Разом з іншими пам'ять загиблих правоохоронців вшанували представники громадської ініціативи «Наш регіон». Цей день я теж 10 років відслужив в органах внутрішніх справ. Вот. І в нас в лінійному відділі теж 6 погибших. Різні роки були. Слава Богу, що в ту битність, коли вот у нас ніхто із ребят, всі стали живі, здорові, як говориться. Але в тому, що це кожен день опасно, це я можу це підтвердити. Тому дуже добре, що іменно вот був утверджений такий день, день пам'яті сотрудников, отдавших свою жизнь при исполнении своих служебных обязанностей. Светлая память всем погибшим сотрудникам органов внутренних дел. Сьогодні правоохоронні органи України, як ніколи, потребують допомоги громади і органів влади всіх рівнів. Тож День пам'яті – це ще й привід звернути увагу на потреби вартових ладу. Сьогодні, я думаю, треба вирішувати питання матеріально-технічного забезпечення, тому що, ну, розумієте, і транспортна, і оргтехніка, і средства зв'язку, і так далі, що зараз, ну, рядовий житель має краще средства передвиження і средства связи, чем наши работники внутренних дел. Поэтому нам надо укреплять эти вопросы. Учасники мітингу, серед яких були родичі загиблих, ветерани МВС, громадськість, згадали кожного міліціонера поіменно і вшанували пам'ять загиблих колег хвилиною мовчання і покладанням квітів до пам'ятника.